День міста Сміла цьогоріч буде святкуватися у третю суботу вересня, 18 числа. Вже триває активна підготовка до відзначення 624-ї річниці з часу заснування нашого міста. Відбулось засідання оргкомітету з підготовки заходів. Учасники обговорили робочий план культурно-розважальної програми, облаштування локації, прийому офіційних делегацій. Святкові заходи розпочнуться у верхній частині міського парку. Згодом буде розгорнуте народне гуляння у долині озер. Ближче до обіду мистецькі заходи будуть проходити на бульварі Бобринського. А з 13-ї години обласним святом танцю святкування розпочнеться в центральній частині Сміли. Серед родзинок святкової програми цьогоріч – фестиваль у долині озер під назвою «Шкварка-фест» та виступ зіркової співачки Таяни надвечір. Наразі оргкомітет продовжує збирати пропозиції від простих смілян та творчих колективів, що мають креативні ідеї щодо проведення різних заходів чи облаштування якихось куточків Сміли у рамках відзначення Дня міста. Більш детальну інформацію про святкування можна буде побачити вже ближче до святкової дати 18 вересня на святкових афішах та на сайті Смілянської міської ради.